привіт, любителі Біблії! Хочу сказати вам дещо важливе! Що ви кажете? Хочете дізнатися? Привіт! Ви чуєте мене? Мікрофон взагалі працює? Зараз ви мене чуєте? Агов! Ви мене зараз чуєте? Так, тепер чуємо! Нарешті, бо у мене є чудові новини для тих, хто спроможний слухати. Погляньмо на сьогоднішній супервірш. Івана 5.24 каже: по правді кажу вам, то слухає слова мої і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. У цьому розділі юдейські старішини розгнівалися на Ісуса за зцілення чоловіка в суботу. Вони були проти цього за певної причини. Вони хотіли, щоб Ісус слідував їх правилам, але розібратися у його чудовому вченні не хотіли. Вони ніби вимкнули звук і зосередилися на своїх підступних задумах, як знищити Ісуса. Ісус розповідав про вічне життя та свободу від гріха, але вони не могли почути його, вони відмовлялися чути, вони вимкнули звук. Тільки уявіть собі, Спаситель світу, якого вони чекали, нарешті прийшов до них і розповідає про Божий план для них, але вони зовсім не визнали його. Коли ми слухаємо Ісуса і віримо Його Слову, що Він досконалий Божий Син, здатний врятувати нас від гріха та смерті, ми приймаємо Його дар вічного життя. Наші гріхи прощені. Нас не буде засуджено за наші неправильні вчинки. Більше ніяк не можна заробити Божу любов та милість. Тож, коли Божий голос кличе вас слідувати за Ним, не вимикайте звук. Слухайте та вірте! Бажаєте дізнатися більше про Ісуса і віру? Завантажуйте біблійний застосунок Суперкнига. Там є цікаві ігри та серії Суперкниги. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!